Сичовий міхур не питає, чи зручно нам зараз ходити до туалету. Змушувати його терпіти – не найкраще рішення. Бо більше, лікарі-урологи застерігають, у довгостроковій перспективі за таке терпіння доведеться дорого заплатити. Перетримувати сичу не варто ніколи, в будь-якому віці. В більш похилому віці вже, особливо чоловіків, проявляються симптоми інтравезікальної обструкції. І тому в їхньому випадку, у чоловіків з віком, це взагалі край не бажано перетримувати сичу, тому що вона і так вже погано може виходити. Особливо небезпечним ігнорування позивів до туалету є для людей, які вже страждають від захворювань сечового міхура. У цих хворих особливо важливо, щоб вони не перетримували сечу ще й додатково. Це призводить вже до більш серйозних різних ускладнень, пов'язаних з ниркою гідронефрозів, вісхідних пілонефрітів, тобто запальних процесів. Якщо потреба сходити в туалет залишається, а поруч немає вбиральні, лікарі-урологи рекомендують дотримуватись наступного. Якщо людина дійсно хвора, якщо дійсно вона знає, що вона не може перетримувати сечу, якщо немає поруч вбиральня, так, ну тоді або користуватися якимись об'єктами, які знаходяться поруч, ну я маю на увазі кафе, ресторани, зараз заправні станції. За словами лікарів-урологів, створення громадських туалетів має зменшити кількість хворих на недуги, пов'язані із сечовим міхуром та нирками. Я вважаю, що в сучасному світі повинні бути громадські туалети, це повинно бути розвинено, і люди мають право і повинні користуватись цим. Це є важливо. Тому, щоб не ризикувати власним здоров'ям, краще не змушувати себе терпіти, коли вам хочеться в туалет. Бережіть себе і будьте здорові!